три покоління українців. Працювали для розбудови української держави. Кожний проходив свій шлях. Народ України в постійній боротьбі, і ми непереможні. Та от мета у всіх одна – була і є. Незалежність для нас – це сенс життя. Шанс стати самостійною Україна отримала в 91-му році. Тоді Радянський Союз стояв на порозі того, аби надати всім своїм республікам суверенність. Та були ті, хто хотів зберегти все, як є. Так розпочався триденний путч, відомий як серпневий. На швидкуруч створений Державний комітет з надзвичайного стану взяв на себе керівництво СРСР. Мовляв, тодішній президент Радянського Союзу Михайло Горбачов свої обов'язки виконувати не може через стан здоров'я. Та народ узурпацію влади не підтримав, почав виходити на вулиці. Опір очолив голова Російської Федерації, повідомили в новинах 19 серпня. Борис Николаевич Ельцин підписав указ, в котором кваліфіцировав дії комітету по чрезвичайному положенню государственним переворотом. Тим часом українська РСР тримала руку на пульсі. Тодішній голова Верховної Ради Леонід Кравчук в одному з інтерв'ю про путч висловився вкрай неоднозначно. То, що произошло, воно должно було произойти. Історики розповідають, українці стали виходити на демонстрації, та спочатку надто масовими вони не були. Центральна влада української РСР закликала людей зберігати спокій. Опір організував Народний рух України. Його членом був Анатолій Гаврилович. Він один із тих, хто за місяць до путчу встановлював перший синьо-жовтий прапор у тодішньому Дніпропетровську. Робили це біля театру Шевченка під покровом темряви, бо міська влада ідею не підтримала. Ми з вечора там приготовчі роботи всякі, приготувалися, потім бух і поставили. Саморобний стяг на 13-метровій щоглі охороняли цілодобово. Прийшли менти, давай нас відпихати. Вони привезли газоріз і давай різати цю трубу. Але тодішні дніпропетровці, як і всі українці, уже точно знали, вони на порозі змін. І 24 серпня народ використав свій шанс. Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Минуло 13 років. Для України настає час нового потрясіння – помаранчева революція. У Дніпрі знаковим місцем стала нинішня площа Героїв Майдану. Тут були мітинги. Вони стали відлунням подій у серці країни. Листопад 2004 року. У другому турі четвертих виборів президента перемагає Віктор Янукович. Та в екзитполів інші підрахунки. Більшість українців проголосувала за його опонента Віктора Ющенка. Про фальсифікацію результатів заявляють і міжнародні спостерігачі, а народ починає збиратися на Майдані. У руках помаранчеві стяги – кольору партії Ющенка. Протестувальників – тисячі. Помаранчева хвиля накриває всю Україну. Кажу, Віктор Андрійович, Дніпро з вами. Олександр Васильович був помічником нардепа. На Майдані у столиці стояв з першого дня, а далі отримав завдання розгорнути наметове містечко в тодішньому Дніпропетровську. Чоловік згадує, організовували все таємно. З часом влаштували охорону, домовилися з міською радою, що стоятимуть мирно. Збирали людей, роздавали агітаційні листівки і газети. Та найбільший попит мав інший атрибут. Найбільшою потребою було шалики помаранчеві. Щодня видавали там до тисячі цих шаликів. Потім зникла помаранчева тканина в місті Дніпрі. Стояли, аж поки Верховний суд України не скасував результати виборів і не відбувся так званий третій тур. Переміг Віктор Ющенко. Політологи наголошують, помаранчева революція – один із ключових моментів в історії незалежної України. Появився новий метод політичної боротьби в фоні протесту. Це проспект Сергія Нігояна, колишній Калініна. Нове ім'я йому подарував Герой Небесної Сотні, родом з Дніпропетровщини. Перший загиблий на Майдані під час Революції Гідності. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Сергій Нігоян на барикадах у Києві декламує рядки з поеми Шевченка «Кавказ».
А вже за місяць, у січні 14-го, хлопця вбивають. Підстрілюють під час сутичок на вулиці Грушевського. У гущі подій Сергій Нігоян опинився, бо просто не зміг залишитися осторонь, коли 30 листопада 13-го року «Беркут» жорстко побив євромайданівців. Студенти вийшли, бо президент Віктор Янукович не підписав асоціацію з Євросоюзом. Коли бійці пустили кийки та вибухові пакети проти української молоді, на Майдан почали з'їжджатися люди з усієї країни. Вони зведуть барикади та стоятимуть не один місяць. Не зупинять їх навіть кулі під час розстрілу Небесної Сотні в лютому 14-го. У Дніпрі Євромайдан розгорнувся в центрі міста, і вже за два дні його спробували розігнати. Розпочиналося чисто з активістів, у нас було десь 30-40 людей першого дня, але наступного дня у нас вже було там 300 чи 400 людей. Дніпро було перше місто, де в принципі побили людей, в Києві студентів вже били після. Дніпрянка Юлія в той час була журналісткою на місцевому телеканалі. Усе, що відбувалося в місті, знімала і пізніми вечорами, і вихідними. А вдома на неї чекала маленька донечка. Задля її майбутнього і не могла залишатися осторонь, розповідає жінка. Ходила на віче, бачила, як на центральній площі валили пам'ятник Леніну. Була присутня під час штурму обладміністрації. Той день найсильніше викарбувався у пам'яті. Це було 26 січня 2014 року, коли за спин тоді міліції виходила тітушня, била людей, а поліція стояла і не втручалася. Для мене от тоді я зрозуміла, що я не дарма виходила і що я буду продовжувати виходити. І виходила тоді вся Україна. Це показало, що нам пора формувати свою собственну вже політику, яка не зв'язана ні з геополітичними інтересами, ні з мненнями сусідів і так далі. Тобто це лична політика повинна бути країни. Утечею Віктора Януковича все не закінчилося. Далі була анексія Криму та початок війни на сході України. Усі ці події тепер закарбовані на сторінках підручників з історії. Що далі? Писати її нам і всім наступним поколінням незалежної країни. Влада Івашура, Богдан Пападін, Євген Шпак, Олександр Довгань та Євген Дрозд. Деталі.